ситуація, яка сталася із Ляшком в Верховній Раді? На Донбас. Я кажу. Як ви оцінюєте цей нокдаун? Чи були шанси врятуватися? Це класичний нокдаун. Пану Ляшку дуже сильно не везе. Його там кидають через поручні Верховної Ради рік чи два тому. Зараз він отримав такий удар в обличчя, але відверто хочу сказати, на мою думку, він некоректно себе вів і провокував такі речі. Але впевнений в тому, що сила слова набагато важливіша, ніж фізична сила. Що стосується до професійних якостей, хочу... Шевченка, от скажіть, будь ласка, наскільки це був професійний хук, правильно? Хочу зазначити. Чи поправте мене? Хочу зазначити, що 26 років у спорті ніколи не використовував свої якості поза рингом. І впевнений в тому, що цього не буду робити. Але те, що відбувається, політики, які вони використовують фізичну силу, це не дуже добре виглядає.